Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний пиріг. Осінню актуально, коли сезон грибів, та й взагалі. Готую цілорічно, особливо до святкового столу мені подобається подавати таку закуску. Дуже рекомендую приготувати, впевнена, вам сподобається. І розпочинаю я готувати наш грибний пиріг із приготування тіста. Просіяла борошно, додаю відразу сюди розпушувач та сіль. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Беру охолоджене вершкове масло і натираю на терці, перетираючи з борошном. Дивіться, якщо ви хочете здешевити цей рецепт, ви вершкове масло можете замінити і на маргарин. Але скажу відразу, з маслом набагато смачніше. Перетерту крихту я викладаю на робочу поверхню, роблю таку заглибинку і сюди додаю сметану. Сметана може бути будь-якої жирності, але звичайно, чим жирніша сметана, тим смачніше тісто. Якщо у вас виходить досить туге тісто, не збирається до кубки, додайте ложку-дві водички. Виходить дуже ніжне, і я викладаю в пакет. Відправляю в холодильник десь приблизно на півгодинки на годину. За той час я готую начинку. Дрібно порізану цибулю обсмажую на невеличкій кількості олії до золотистого кольору. Тим часом я нарізаю шампіньйони кубиком. Звичайно, якщо у вас є лісові гриби, цей пиріг виходить ще смачнішим. Можна взяти опеньки, білі грибочки, підберезники, польські грибочки. Загалом, які є гриби, такі і використовуйте. Додаю гриби до обсмаженої цибулі, обсмажую декілька хвилин. Сіль, перець за смаком. І я смажила, аж поки не випарувалася вся лишня волога із грибочків. Відкладаю в посуду, нехай гриби трішки охолонуть, а я тим часом підготую основу. Як бачите, тісто захололо, досить стало таким тугим. Я, злегка присипаючи борошном, розкачую тісто. Форма у мене розміром 32 на 32 см. Викладаю тісто. Вирівнюю бортики, поки що в сторону, а я продовжу готувати начинку. Гриби вже охололи, додаю сюди яйця, перемішую. Знову ж таки сметану. У мене сметана домашня і дуже смачна. Все перемішала. На цьому етапі можна додати ще трішки солі. Я не додаю, тому що використовую твердий сир, досить солоний. І трішечки сиру загальної порції я залишила, щоб потім зверху посипати. Ось така начинка в мене вийшла. Виливаю начинку на заготовку. Рівномірно все розподіляю. Відправляємо пиріг в духовку, розігріту до 180 градусів на 35 хвилин. Через 35 хвилин, бачите, пиріг в принципі готовий, сиром можна не посипати, але я вирішила ще зробити таку сирну скоринку. Відправлю в духовку ще на 5 хвилин, функція гриль у мене, і все. Даю злегка охолонути. Я особисто полюбляю цей пиріг трішки теплим. Як холодну закуску можна подавати також, це дуже гарно смакує. Тут уже що подобається більше вам. Подивіться, тісто гарно пропеклося, дуже ніжне, а яка ніжна і ароматна начинка, вам не передати. По бажанню можете додати й курочку, але звичайно це вже трішки інший рецепт. Друзі, дуже рекомендую. Ну що ж, дорогі мої глядачі, я сподіваюся, що вам цей рецепт сподобався. Якщо так, обов'язково приготуйте, я впевнена, ви будете задоволені. Готувати дуже легко, а виходить дуже-дуже смачно. Ну що ж, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.